Це решітки, які невідомі зрізали з вікна одного з робочих кабінетів адмінкорпусу художнього музею. Звідти викрали два ноутбуки, стверджує заступниця директора Одеського художнього музею Олександра Ковальчук. Каже, до картин грабіжники не дійшли через закриті двері всередині кабінету. Для музею це велика втрата. По-перше, тому що нам і так не вистачає оргтехніки, і це велика втрата дійсно. А також це попередження, що музей вразливий. Все залежить від обласної ради, якщо нам на цей рік хоча б ми зробимо новий бюджетний запит на додатковий пост охорони. Це залежить від рішення обласної ради, від того, яке рішення, як проголосують депутати. Директорка департаменту культури Одеської обладміністрації Олена Олійник розповіла, скільки витрачають на охорону музею та чи планують переглядати бюджет. На 2019 рік на художній музей на оплату послуг поліції охорони було виділено 1 097 754 гривень. Нам необхідно провести спільне засідання, якусь робочу нараду з управлінням поліції охорони в Одеській області, представниками музеїв, директорами, адміністрацією. Питання відповідності розрахунків для забезпечення охорони музеїв – це зможе зробити лише управління поліції охорони. Висвітлення проблем, які на сьогодні існують окремо по кожному закладу щодо охорони, і прийняття якихось рішень. Зниклі ноутбуки наразі розшукують правоохоронці, розповіла Ганна Тарнавська, заступниця начальника слідчого відділення Портофранківського відділу поліції. Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. На даний час правоохоронцями встановлюються особи, які можуть бути причетні до вказаного кримінального правопорушення. Олександр Мельниченко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.